Випікання паски, приготування писанок та запашних страв. Добра традиція, якої намагається дотримуватися кожна закарпатська господиня, готуючись до одного з найбільших християнських свят – Воскресіння Христового. Та жительки села Гурундащина Мукачівщини мають свою, унікальну – випікання віночка, яким обов'язково згодом прикрашають великодній кошик. Ці вінки, вони пічуться, не в кожному селі, у кожного є своя традиція. А в нашому селі взяли собі пекти традицію вінки, колоски такі. Та як Спасителю нашому був надітий на голову терновий вінок, і то з того пішло, і то так обсталося, що пічуть вінки. Як з'явилася ця традиція, самі не знають. Кажуть, так робили бабусі, потім мами, так роблять і вони. До якого часу я пам'ятаю, моя покійна бабка все казала, що вінок обов'язково має бути у кошаркові. Ну, така традиція склалася, щось не знав, у других селах я не знав, але іменно у нас у Гурунді, бо я вже звідала мало, кажуть, що у них не несуть, не вінок, не роблять вінок. Ну, а як мене бабка навчила, то так і я роблю. Особливих інгредієнтів вінок не потребує. Його виготовляють з тіста, що залишиться від паски. А от наш вінок, який я святив, то є частичка із пасочки. Частичка із пасочки, і він нігде годен стояти дуже довго і навіть не попліснює ніч. Спочатку робимо паску, а потім все вже робить вінок. Зацікавився гурундівською традицією і голова РДА Сергій Гайдай. Тож на власні очі вирішив побачити процес створення смаколика. Не даремно ж кажуть, в кого хто не пам'ятає своє минуле, в того нема жодного майбутнього. Я вам скажу, що такі дрібнесенькі, але дуже важливі деталі, вони дають можливість залучити багато ще туристів, тому що це потрохи вже в світі втрачається. І дуже-дуже багато туристів приїжджає побачити той наш місцевий національний колорит. На Великдень вінок освячують і, не відламуючи жодного шматочка, ставлять у вікно. Там він повинен знаходитись до наступного християнського свята – Вознесіння. Саме цього дня його розмочують в теплому молоці і ласують за святковим столом, що є ще однією місцевою традицією.